Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про дуже важливу річ насправді. Знаєте, з початку повномасштабної війни не було, знаєте, навіть приводів, щоб про це згадувати. Тому що донорів було стільки, ну, можливо, навіть забагато. Люди стояли у чергах для того, щоб здати кров, для того, щоб допомогти і воїнам Збройних сил України, і тим людям, які були поранені, серед цивільних дуже багато. Отже, така проблема не існувала як проблема. Але з часом ситуація змінилася. Сьогодні крові потрібно не менше, а от донорів стало набагато менше. Олена Вельмошко, кураторка проєкту «Донор Одеса» сьогодні в нашій студії. Вітаю вас, добре. Олено. Так, дякую, що прийшли. Давайте будемо намагатися розібратися взагалі, що зараз відбувається на такому донорському, не хочу казати ринку, але тим не менш, так, це така донорська площина. Так, це спільнота. Це спільнота донорська, так. Я знаю, що є люди, які постійно це роблять, які ходять у нас навіть, були такі журналісти теж, які постійно здавали кров, які постійно були у цьому всьому. Розумію, що наразі ситуація трошки погіршилася в плані кількості донорів. Чи це так насправді зараз? Ви знаєте, коли почалася повномасштабна війна, ми всі пам'ятаємо, що стояли такі черги у відділеннях. І з одного боку це красиво, це гарна картинка, це показує таку згуртованість. А з іншого боку це не дуже було зручно для людей. Тому ми придумали відразу на базі департаменту охорони здоров'я міського систему, при якій ми постійно отримуємо потребу в донорській крові, яка є у медзакладів, і постійно викликаємо донорів тієї чи іншої групи, бо, погодьтеся, краще кожного дня прийде там 10, 20, 30 людей, ніж один раз на місяць так. Прийде там 150-200 людей, це дуже незручно. І від початку ми почали просто запрошувати людей, надати нам свої контакти, щоб ми могли з ними зв'язатися, коли виникне потреба в їх групі крові. Але коли у нас таких бажаючих з'явилося, та ми зареєстрували понад 4 тисячі, ми зрозуміли, що також ми не можемо кожен раз цей список обдзвонювати, і почали кожен день, там на завтра, на післязавтра, адресно запрошувати певну кількість людей. І люди реєструвалися, і ми дуже вдячні всім людям. Я вдячна людям, які здають кров що 2 місяці. Я вдячна людям, які хоч один раз на рік, але здали кров і цим допомогли. Ми маємо розуміти, що, по-перше, донорство крові – це не для якихось, знаєте, таких супергероїв, які там носять плащі, це там герої Марвел, ми їми захоплюємося, але вони десь осторонь. Це може бути для кожної людини, яка не має, насправді, досить вузького переліку протипоказань. А з іншого боку, ми маємо розуміти, що оскільки агресія торкнулася всієї нашої країни, тобто кожного з нас, якусь відповідь, мабуть, має надати кожен. Ну, не може так, що, знаєте, ось стоїть такий ланцюг з людей, і в ньому якесь буде слаба ланка, яка не допомагає. Ну, цей весь ланцюг посиплеться. Ось донорство – це взагалі, це, по-перше, корисно для самого донора. Ну, це не просто рятує життя, ми все розуміємо. Це покращує стан здоров'я донора, який не має протипоказань. По-друге, це така річ, яка відновлюється. Якщо людина 60 днів пройшло після донації цільної крові, її кров повністю відновилася, ніяких, негативних наслідків це не несе. Це не те, що ти там, знаєте, віддав гроші, і в тебе стало там на 100-200 гривень менше. Ти віддав, а потім це, отримав від свого організму. Мабуть, вдвічі більше, так? Твій організм, він постійно відновлюється, це така біологічна система. Тому це ось така річ, яку людина може робити регулярно, без шкоди, без збитку для себе, але з дуже великою користю для інших людей і для всього суспільства, і для нашої перемоги в цілому. Як би ви зараз оцінили от стан ось цієї донорської спільноти? Кількість людей, ви сказали, 4 тисячі – це Одещина чи Одеса, чи як? Це постійні донори, я так розумію, так? Знаєте, це складно, оскільки ми опікуємося декількома відділеннями переливання крові, є ще й інші відділення, всі також роблять дуже важливу роботу. Я можу сказати, що через наш проєкт вже від початку війни повномасштабної десь понад 4800 донацій крові зроблено.
Ну, це, знаєте, це кожен день там 10-20 людей, але це кожного дня, і це дуже велика цифра. І мені дуже приємно казати, і дуже, ну, хочеться подякувати всім, хто допомагав, тому що завдяки ось такій великій підтримці згуртованості одеситів наша міська громада от нещодавно отримала на всеукраїнському рівні нагороду переможця кращих історій незламності під час війни. Одеса стала тим містом, яке продемонструвала згуртованість. В нас є офіційна нагорода від Асоціації міст. Я дуже дякую, просто просила передати всім нашим донорам і всім, хто іншим якимось чином допомагає. Я дуже вдячна, всі дуже вдячні. Сказали, що це, знаєте, такий унікальний приклад, якого, ну, в масштабах України немає, щоб місто так ось згуртувалося навколо здачі крові. Це така, от, знаєте, одеське ноу-хау. Дуже приємно, що Одеса знову у лідерах, так, і в такій гарній і добрій справі. Насправді, це дуже важлива справа і дуже така потужна річ, та, якою треба, яку треба зараз підтримати, я так розумію. Так, вже якщо на початку війни, як я вже сказала, кількість донорів була, може, навіть більшою, ніж потрібна, то наразі от ця кількість постійна плюс-мінус залишається, але потреби, мабуть, збільшуються, так? І тому вже не вистачає. Потреби збільшуються, в нас немає ситуації, на щастя, що не вистачає, але нам приходиться трішечки більше. Але й занадто немає, так? Тобто, тим, дуже хто працює на проєкті, просто приходиться трішечки більше докладати зусиль. Тобто ми там потрібну кількість донорів, наприклад, на завтра, знаходимо не за 5 хвилин, як раніше, а там за десь за декілька годин, але ми продовжуємо, ну, ми розміщуємо на офіційному нашому телеграм-каналі «Одеса офіційна». Ми також запрошуємо долучитися донорів, і мені дуже завжди приємно, коли дзвониш людині, а вона перший раз стає донором. Це завжди така дуже гарна ініціатива. І знаєте, ось, ну, що робити для того, щоб людей стало більше? А, мабуть, подумати про те, що, ну, чесно кажучи, ми всі дуже хочемо, щоб війна нарешті скінчилася, щоб здобути перемогу, щоб займатися своїми повсякденними, ну, мирними справами, так, і так, повернутися до повсякденного життя. І те, що можна якось допомогти, це здати кров. Ми розуміємо, що, ну, дуже велика шана тим людям, які зі зброєю в руках нас захищають, нашим Збройним силам, але людина, яка за якихось причин не може тримати в руках зброю, вона також може допомогти, знаєте, потім там через там 40-50 років наші онуки будуть нас питати, там, бабуся, дідусь, а що ти робив під час війни, як ти наближав перемогу? Ну, що ми відповімо? Я там засмагав десь в Аркадії на сонечку, на пляжі, я там був у клубі. Ну, мабуть, що ні, мабуть, що щось треба таке робити, щоб, знаєте, ну, мати змогу сказати, що щоб я жив не даремно. Щоб було не соромно онукам відповісти. Щоб так, не соромно було відповісти. Щоб було не соромно, тому що багато хто допомагає, хтось волонтерить, так, хтось їздить у гарячі точки, хтось збирає гуманітарку, хтось допомагає переселенцям, хтось там, не знаю, плете сітки. Так? Так. Ну, тобто кожен що може робити. А насправді так, донорство – це ще один таких із напрямків волонтерства, так, такого. І дуже, до речі, потрібного волонтерства. Давайте будемо зараз нагадувати, що ж потрібно для того, щоб стати донором. Хто може це зробити? І сказали ви вже на початку про перелік протипоказань, і він досить таки невеликий. Він, так, ну, непотужний такий. Так, дивіться, щоб стати донором крові, людина має досягти 18 років за законодавством. Є граничний верхній вік – це 60 років, ну, подекуди може бути 61-62, якщо гарний стан здоров'я, це вже індивідуально з лікарем. Тобто така основна група – це 18-60 років. Це людина, яка є громадянином України або має офіційну посвідку на проживання, ну, щоб її можна було зареєструвати в системі, а потім не шукати. Звичайно, це людина, яка не має важких хронічних захворювань, ну, щоб не нашкодити цій людині, це зазвичай цукровий діабет, важка ниркова недостатність, не дай Боже, онкозахворювання. Тобто є такі важкі хвороби, ну, людина, яка їх має, вона зазвичай знає, що вона їх має. Це також там, ну, високий ступінь короткозорості, там понад мінус 6, мінус 7. Це
хвороби, які можуть передатися з кров, через кров, не може бути донором людина, яка є носієм ВІЛ-інфекції або перехворіла на гепатит Б або С. Щодо стосується гепатиту А, яким більшість людей, яка хворіла, яку кажуть, там я в дитинстві хворів, це зазвичай гепатит А. Гепатит А не є наразі перешкодою абсолютною для донорства крові. Якщо людина повністю одужала, через рік після одужання, вона може бути донором, у нас такі донори також є. Угу. Людина, яка, там є також тимчасово, вся ця інформація, вона доступна, як у нас на телеграм-каналі «Донор Одеса», прямо перший пост закріплений, або можна зайти на будь-який сайт Центру з переливання крові, подивитися, як підготуватися до здачі крові, що їсти, що не їсти. А якщо ви хочете знати, що ви здали кров максимально ефективно, що ми знаємо, що кров вона має термін зберігання. Чому ми не запрошуємо відразу сьогодні-завтра прийти велику кількість людей? Тому що якщо ми наберемо велику кількість груп крові, рідкісних, і пацієнтів буде небагато, компоненти крові мають термін зберігання, особливо він короткий у еритроцитів, тобто елементів плазми крові, щоб цю кров не виливати, ми працюємо стабільно весь час, потрошку, але постійно. Mm-hmm. Якщо ви бачите, що існує потреба вашої крові, ви можете просто підписатися на телеграм-канал «Донор Одеса». Там у нас є зв'язок з адміністрацією каналу. Якщо у вас є якісь там індивідуальні питання щодо вашого стану здоров'я, щодо якихось там аспектів, пов'язаних з донорством, ви можете нам написати. Ми залюбки на все відповімо. Ми організуємо донацію крові для вас абсолютно зручно, так що вам не доведеться чекати у черзі. Ви отримуєте задоволення, ви прийдете у комфортне відділення переливання, ви витратите на всю процедуру десь півгодини, не більше. Ви поспілкуєтесь з такими же гарними людьми, як ви, а донори, я вважаю, це найкращі люди. Ви отримуєте наш бонус, в нас є такий брендинг, наші фірмові стікери з котиком. І знаєте, і найбільше це, мабуть, відчуття, що ти от просто щось зробив, а якась людина завдяки цьому буде жити. І не просто якась людина, це зараз ми маємо розуміти, що це наш захисник, мабуть, який втратив цю кров через те, що забезпечував наше спокійне життя, наше чисте небо, те, що в Одесі нещастя, ми бачимо, що досить спокійно, в нас тут немає фізичного окупанців, того, що ці люди, вони стали і вони їх зупинили. Але доки вони їх зупиняли, вони трішечки самі постраждали і маємо, мабуть, їм чимось якось віддячити. Так, насправді це дуже така, знаєте, благородна місія, насправді, так, це те, що, я думаю, що всі донори абсолютно це розуміють, я думаю, що кожен донор, який йде саме із такою ціллю. Чи буває страшно, скажіть? Ви сказали, це приємна процедура, я вас слухаю, розумію, що все ж таки це медична процедура, все ж таки це кров, і є люди, які, може, побоюються просто навіть виду крові. Це все облаштоване так, що людина цього, на цьому просто не акцентує увагу. Знаєте, людина, якщо не хоче дивитися на кров, вона взагалі може відвернутися, не дивитися. Вона розташовується на такому комфортному, спеціальному, сучасному кріслі. До неї підходить привітний медичний персонал в гарній формі. Якщо людина має якісь, психологічний страх, ми все розуміємо. Так, це медична процедура, але це абсолютно безпечна медична процедура. Часто задають питання, чи при здачі крові не може донор чимось заразитися. Uh-huh. Це абсолютно виключено. Весь інструментарій одноразовий, стерильний, тобто для донора ризик нульовий. А для того, хто отримує кров, також ризик нульовий, тому що після донації кров потім перевіряють на всі інфекції. Тобто ми робимо все для того, щоб людині було зручно це робити.
До речі, ще і для донора такий бонус, знаєте, приємний. Перевіритися на всі якісь інфекції, про які може і не знати людина, так, це теж... Перевірити стан здоров'я. Обов'язково приходить бесіда з терапевтом. Проводиться аналіз також на гемоглобін, щоб подивитися і виявити, чи він не занизький. Це взагалі регулярна така ось контрольована кровоздача. Це дуже гарний шлях профілактики серцево-судинних хвороб, треба казати. Ну, за науковими даними, у людини, яка хоча б раз на рік здала донорську кров, в неї ризик хвороб серця зменшується на 88%. Один раз на рік. Не треба, я дуже дякую людям, які кожні 2 місяці це роблять. Ми знаємо, що 60 днів організм відновлюється, 8 тижнів. Але якщо навіть раз на рік ми здали кров, ми вже когось врятували, ми вже допомогли, вже покращили своє здоров'я таким чином. Скажіть, чи найчастіше це молоді люди все ж таки звертаються, чи бувають люди різного віку? Знаєте, донори – це люди будь-якого віку. Дуже багато людей, не лише там молодь, багато людей там віком 40, 50, 60 років. Іноді, іноді навіть приходять люди, в такому віці, що ми не можемо вже взяти кров. Була там одна жінка, 74 роки, вона прийшла здавати, медики не мали права взяти у неї кров за клінічними показниками, вона дуже просила, ми дуже вдячні, були трохи не плакали, але вона дуже хотіла. Чи можуть донори знати, кому саме вони здають кров? Бувають такі ситуації, коли є потреба якась там особливо для когось, так, і люди йдуть саме для цієї людини. Чи якщо йдуть, то взагалі-то це донорська кров, яка може використовуватися для будь-якого пацієнта? Ви знаєте, в нас не можна допустити ситуацію, при якій привезли пацієнта, там 4-, наприклад, рідкісна група, а його крові наразі немає. Тому при всіх лікарнях створена, і при великих станціях переливання, створена банк крові за всіма групами. І коли будь-яка людина потрапляє на лікарняну койку і потребує переливання крові, йдуть до цього банка, і це робиться якраз для того, щоб родичі або близькі люди, які так відчули стрес від того, що близькій людині погано, вони ще не витрачали час і сили на те, щоб бігати, не дай Боже, десь вночі шукати донора. Але ми маємо розуміти, що у нас дуже наразі велика потреба в донорській крові для захисників України. Тому ми не можемо сказати, в нас є для них резерви, тому ми не можемо сказати, що ця кров піде там для там Іванова чи Петренка, ми не кажемо такі прізвища, але ми розуміємо, який зараз час. Але ви можете бути певні, якщо вам кажуть, що ця кров для ЗСУ, то ця кров для ЗСУ. І ці люди, які отримали цю кров, вони дуже вдячні, вони не мають права показувати своє обличчя, але вони дуже щасливі. І знаєте, у нас Міністерство охорони здоров'я наразі проводить, і ми долучилися до такої інформаційної кампанії під гаслом «Твоя кров може воювати». І якщо донор віддає часточку, звичайно, якщо ви видаєте часточку своєї крові, ви не можете йти на фронт, але захисник наш одужав, його стан здоров'я дозволяє повернутися, і ці 400 мл вашої крові у складі його організму йдуть і там керують, там зброєю там стріляють, там керують, там дронами, це таке інше. Боронять кордони. Скажіть, чи часто відмовляють людям? Ось прийшли, хочуть здати, але, жіночка 74 років, це зрозуміло. За якимись показниками? Ви знаєте, перед люди, які реєструються через проєкт «Донор Одеса», ми завжди проводимо попереднє опитування за основними факторами, що людина там їла, які там в неї є особливості, так, є стану здоров'я. Ми це робимо для того, щоб якраз у цих ситуаціях повністю уникнути, щоб людина не витрачала дарма свій час. Тобто наші донори, вони приїжджають підготовлені, поодинокі ситуації, пов'язані, бувають там одна-дві, мабуть, ситуації, що у людини були там погані вени, там чи погано йшла кров, це ті причини, які не можна передбачити. А ми проводимо опитування таким чином, щоб, людина все знала, повністю знала, як відбувається процедура, як підготуватися, і, не витрачала свій час, мабуть, даремно. І коли ви найближчим часом чекаєте на донорів?
Ми чекаємо на донорів кожного дня. Бо якщо ви зайдете на телеграм-канал «Донор Одеса», усі будні дні, коли працюють відділення, у нас є поток донорів. А ми будемо проводити, в нас наближається наше свято, 14 червня, це буде Всесвітній день донора крові. До нього ми також будемо проводити багато цікавих активностей. Ми їх анонсуємо трішечки згодом. У нас буде великий концерт. У нас буде дуже незвична фотовиставка. В минулому році ми робили фотовиставку у міському саду. Цього року у нас буде трошки інша фотовиставка. Її побачать без перебільшення тисячі, а може і десятки тисяч одеситів. Її зможе побачити кожен. У нас буде колективна здача крові медиками. У нас буде здача крові журналістами. Але нам насправді не потрібно чекати якогось спеціального дня для того, щоб зробити добру справу. Оскільки донорська кров потрібна постійно, то ви можете запланувати цю донацію у зручний для себе час. Записатися на зручний для себе день, вам подзвонять, все розкажуть, роз'яснять, як що зробити. Ви прийдете і комфортно для себе просто зробити корисну справу. І тоді війна скінчиться швидше. І тоді, знаєте, нам не потрібно буде біжати з нашими дітьми у бомбосховище. І тоді, знаєте, не всі можуть воювати, але, мабуть, тоді там чоловікам молодим, їм не потрібно буде сахатися там людей в військовій формі, переживати. Прийдіть, здайте кров, і ми допоможемо тим людям, які захищають нас, і ми зможемо жити нормально, жити мирно, жити спокійно і продовжувати, звичайно, рятувати людей, але вже в мирне, спокійне, цивільне життя, чого ми всі прагнемо. Дякуємо вам дуже, Олена Вельмошко, кураторка проєкту «Донор Одеса» була сьогодні в нашій студії. Отже, таким чином теж можна наближати перемогу. Якщо хочете долучитися, долучайтеся. Є така можливість у вас, якщо вам вже є 18, якщо не є якихось особливих хронічних захворювань, але це все, до речі, вам перевірять і на всі ваші питання відповідять. Там, як зможуть відповісти, тоді, коли ви прийдете на станцію. Робіть ці добрі справи, так, тому що це теж таке, знаєте, свого роду волонтерство насправді. І хочу ще раз повторити те, що ви сказали, дуже сподобалася ця фраза, ваша кров теж може воювати. Отже, наближаємо перемогу разом, залишайтеся з нами на першому міському, побачимося.